італійці. Найбільш запальні люди на планеті. Нестримно кохають, голосно говорять, емоційно танцюють та випускають неймовірні машини. Просто зараз в автоподії український дебют італійської гарячої красуні. Ні для кого не секрет, що у нашому суспільстві постійно відбуваються події, на які телевізійним камерам вхід суворо заборонений. Іноді це стосується і світу машин. Знімальна група нашого телеканалу – єдина із представників автомобільних медіа, кому пощастило потрапити на закриту ексклюзивну презентацію Maserati Quattroporte. Вас вітає програма «Автоподія». Перш ніж гості сьогоднішнього вечора побачать новий автомобіль Maserati, ось тут, біля входу у автосалон, їх зустрічають вже відомі моделі бренду. Проте пройти повз них зі спокійним пульсом просто нереально. Напруга зростає. Всі чекають появи винуватця події. А ми поки дізнаємося всі подробиці про новий бренд у списку компанії «Укравто». Історія бренду Maserati розпочалася сторіччя тому, як хобі чотирьох братів. За цей час захоплення молодих парубків перевтілилось на прибутковий автомобільний бізнес. Незмінним залишається одне – емблема компанії. Тризуб, який є елементом фонтану Нептуна на батьківщині бренду у місті Болонья. Maserati – це відомий і навіть легендарний бренд. Для нас його поява у портфоліо «Укравто» дуже важлива. Ми тривалий час вели переговори щодо співпраці. Компанія Maserati самостійно звернулася до нас, і ми в свою чергу дали позитивну відповідь на їх пропозицію. Це абсолютно нова продукція для нашої компанії. Ми готові відповідати вимогам клієнтів, які зацікавлені у придбанні Maserati. У нас вже працює офіційний сервіс, і ми певні, що найближчим часом отримаємо не одне замовлення на новий Quattroporte. Maserati – бренд люксовий, тому і виробництво його автомобілів потребує великих зусиль і є обмеженим. Останнім часом компанія випускає до 10 тисяч авто на рік. Для порівняння, показники так званих народних брендів сягають мільйона. Звісно, українці чули про автомобілі Maserati, дехто ними навіть володіє. Проте від сьогодні бренд представляє потужна корпорація «Укравто», тому стати власником справжнього італійського спорткару відтепер дуже просто. Нещодавно ви прийняли рішення співпрацювати із корпорацією «Укравто». Які очікування? Насправді, ми раді увійти до складу найпотужнішої автомобільної компанії в Україні. «Укравто» надає нам найкращу платформу для виведення на ринок нашої нової продукції. Тепер українці знатимуть напевно, що такий бренд існує, і вони можуть прийти і обрати саме свою Maserati. Чи вважаєте український ринок важливим для бренду з точки зору продажів? Так, я певен, що наші автомобілі будуть продаватися дуже добре. Ми вивчили потреби українських покупців і плануємо експортувати виключно ті моделі, які, напевно, користуватимуться попитом. Кожен рік намагаємося зробити, щоб наш ринок України був більш схожий на загальноєвропейський ринок. І ми вчасно презентували якісну, яскраву продукцію відомих брендів, таких як Maserati, яка є іконою автомобілебудування, автомобільного тренду, спорту, моди, всього. Кого очікуєте бачити потенційним власником, водієм або пасажиром цього автомобіля? Ви знаєте, успішних людей, людей, які самі досягли в житті того, що вони самі собі запланували,
і, звичайно, людей, які хочуть трохи більше, ніж вже є у всіх, і хочуть бути більш індивідуальними. Я чекаю свого моменту, коли я потраплю на трек і зможу насолодитися автомобілем, тому не буду розповідати вам просто технічну характеристику автомобіля, тому що це не варто цього. Варто сісти і спробувати. Передати ці відчуття, ну це саме те ж саме, як намагатись передати відчуття будь-кого, хто сів за боліт Формули-1. Це з одного боку, що стосується, скажімо, спортивних якостей цього автомобіля. Або якщо зайти на заїхати в Мілан, заїхати в бутік розкошного бренду і спробувати одягнути, якщо це чоловік, одягнути найкращий костюм. Яке це відчуття? Це відчуття емоцій, які переповнюють. Зіркові автомобілі представляють справжні зірки. Хто оголосив запрошеним про появу нового Кватропорте? І хто із українських селебрітіз приїхав подивитись на нього? Затамували подих і... Модель Кватропорте, назва якої перекладається як «чотиридверний», вперше була представлена 50 років тому на автосалоні в Торині. Вона стала першою машиною Мазеретті у подібному кузові. Сьогодні ж киян запросили на дебют вже 6-го покоління цього автомобіля. Під капотом спорткару бензиновий мотор потужністю 530 нестримних італійських скакунів. До першої сотні вони розганяють автомобіль трішечки більше, ніж за 4,5 секунди. При цьому максимальна швидкість обіцяє сягати 307 кілометрів на годину. Не знаю, як вам, а мені вже дуже хочеться спробувати. Якщо цього вам забагато, можна зупинитися на більш скромній версії мотора. Хоча і її назвати скромною буде абсолютно несправедливо. Трилітровий двигун має потужність 410 сил. Яку б версію нового Кватропорте ви не обрали, є шанс замовити як задній, так і повний привод. Обидва варіанти мотора комплектуються новою 8-ступеневою автоматичною трансмісією. Вона має 5 режимів роботи, кожен з яких дозволяє змінювати налаштування не лише залежно від персональних уподобань, а й від настрою водія хоч кожного дня. Ви навіть не уявляєте собі, наскільки приємно сидіти за кермом автомобіля, на якому їздять президент Італії Карло Чампі та прем'єр-міністр Сільвіо Берлусконі. Щоправда, пересуваються вони цим люксовим транспортним засобом щодня, а нам вперше пощастило доторкнутися до нової моделі Мазераті. Перші дві Кватропорте нового покоління дісталися екс-керманичам Італії, а інші розійшлися по світу із неймовірною швидкістю. Можна зробити й індивідуальне замовлення, згідно ваших персональних уподобань щодо стилю та оздоблення салону. Чекати на замовлення доведеться недовго. За 2-3 місяці ваш ексклюзивний спорткар буде в Україні. Кватропорте відповідає найбільш суворим вимогам люксового автомобіля. Ексклюзивна шкіра, дорогі породи дерева, аудіосистема, яка не поступається консерваторії, та можливість оздобити інтер'єр за власним дизайном – все це чекає на власника нового Мазеретті. Якщо ви обожнюєте подорожувати на власному автомобілі, то і тут Кватропорте вас не розчарує. Об'єм багажного відділення нової Мазеретті – 530 літрів. Олімпійські чемпіони, зірки телебачення та естради, політики, акули автомобільної журналістики. Всім є, що сказати про новий Мазераті.
Сергій, я певна, що ти їздив на попередніх версіях цієї моделі. Які враження і які очікування від нового автомобіля? Ви знаєш, італійці все роблять не просто так. Тобто, навіть якщо машинки вони роблять їх з емоціями. Тому що перше враження від квадропорта, від попередньої, на жаль, на новій ми тільки не поїздимо. Перший тест там буде через тиждень, трошки більше може, так. Я відчув в тій машині такий фантастичний характер. Він не завжди, знаєш, не завжди машина шовкова, вона їде так, як вона хоче. Вона дуже часто демонструє норов, якого, наприклад, немає у німецьких машин. Тому що вони такі, такі дресировані, знаєш, вони їдуть ніби по нотах, і ніколи вона тебе не злякає, ніколи вона не подарує тобі порцію адреналіну, такої, як зробиться італійська машина. А зараз я розумію, що квадропорти стали ще трошки гарнішою, потужнішою, і наскільки вона краще їде, ніж попередниця, ми зможемо з'ясувати вже зовсім-зовсім скоро. Тобто я так розумію, що ти очікуєш, що нова квадропорта також диктуватиме правила поведінки на дорозі водієві, а не навпаки водії машині? Я боюся, що це вже реальність, тому що безпека завжди виходить на перший план. З кожним роком сильніше і сильніше, і водія лишається все менше простору для того, аби дійсно керувати машиною. Але насправді зараз все одно ось ніша італійців саме в тому, аби, як я вже казав, окрім потужності, подарувати якісь певні емоції. Мені навіть машина то, що мені гостить та потрясаюча Максима на слой. Коротше, в Мазураді хороша італійська тачка. Ну, не намного лучше, ніж Феррарі, но ідеально. Да, така нравится вона, особливо та, яка стояла на вулиці. Гран Турісмо. Обалдеть. Італійський оперний співак під пронизливий голос, якого гості події і побачили новий автомобіль, за збігом обставин народився в один рік із найпершим квадропорте. Можливо, саме тому Алесандро Сафіна такий небайдужий до продукції Мазераті. Швидкі автомобілі – це моя пристрасть іще з часів, коли я був маленьким хлопчиком. Чи можна вашою пристрастю вважати автомобілі бренду Мазераті? Звичайно, у нас в Італії всі зірки, політики, перші особи держави їздять на вітчизняних спорткарах. Феррарі, Мазераті. Історія Мазераті дуже цікава. Це сімейна справа, вони брали участь у перегонах. І тому я вважаю Мазераті дуже емоційним автомобілем для людей із характером. Що скажете про новий квадропорте? Можете порівняти його із попередньою версією? Ні, не можу. А чому? І дизайн, і матеріали у салоні тут найвищого рівня. Мені здається, що зовні ця версія іще більш спортивна. Мені подобається однозначно. Кого бачите потенційним власником нового квадропорте? Наші потенційні клієнти діляться на дві групи. По-перше, цей автомобіль – ідеальний варіант для бізнесу, адже збільшився внутрішній простір в салоні і він став більш комфортним. В той же час ми очікуємо, що новий квадропорте купуватимуть люди, які не планують проводити всю відпустку у готелі, а збираються подорожувати, наприклад, морським узбережжям. Мені дуже подобається цей автомобіль. Новий квадропорте створений для людей, які не просто цінують комфорт. В першу чергу ця машина створена для тих, хто обожнює їхати за кермом і, більше того, подорожувати на власному авто. Если вам понравится сегодня новый Мазерати, вы согласны будете променять свой внедорожник на эксклюзивный итальянский спорткар? Ой, если честно, как бы не готова променять, потому что настолько привыкла как бы к внедорожнику. Ну, конечно, если бы была возможность, то в своем автопарке бы с удовольствием бы такую бы мечтала иметь машину. Існує еталон автомобільної мрії, то, напевно, він має виглядати саме так. Сьогодні знімальна група «Автоподії» побувала у числі перших гостей автосалону «Мазераті» у Києві та однією із перших познайомилась з новим спорткаром «Квадропорте». Не бійтесь сміливо мріяти, і тоді, можливо, коли-небудь до ваших рук також потрапить ось така красуня. До зустрічі!